припинення вогню, примирення, безпечна реінтеграція. Такий алгоритм досягнення миру назвав президент Володимир Зеленський. Також у випуску. Ліга називає проблеми ВПК. Ан-178 виграє тендер Перу. ВМСУ отримують судно. Робот захищає робота. А F-35 дешевший в ціні. В районі проведення операції Об'єднаних сил введено режим «жовтий». Військовим та правоохоронцям надано ряд спеціальних повноважень. Серед них обмеження користування зареєстрованою вогнепальною зброєю, здійснення польотів та аерозйомки безпілотниками. Які ще новини ВПК України? Дивіться в добірці Геннадія Салівона. Неурядовими організаціями «Halo Trust» і «FSD» була здійснена передача 13 розмінованих ділянок в Слов'янську, Лиманському, Бахмутському районах загальною площею 100 гектарів представникам місцевих органів влади. Тепер вони придатні для використання. Очистка від вибухонебезпечних предметів велася з 2016 року за фінансової підтримки урядів США, Канади, Великої Британії, Німеччини, Нідерландів, Норвегії, Фінляндії, Бельгії, Швейцарії та Чеської Республіки. Державний концерн «Укроборонпром» в жовтні передав до Збройних сил України та Національної гвардії 697 одиниць озброєння та військової техніки. Більше половини обсягу склали вогнемети і пускові пристрої. Решта – спеціальна навігаційна апаратура, а також нова і відремонтована техніка. До речі, стало відомо, що з моменту прийняття на озброєння українська армія отримала понад 2000 автоматів «Вулкан-М» за компонуванням «Булпап». В тендері ВМС Перу на закупівлю середнього транспортного літака для Нацполіції переміг український Ан-178. Його вартість складе близько 65 мільйонів доларів. Згідно з законодавством Перу, підсумки тендеру має затвердити президент країни. Літак замінить Ан-32, який зараз використовують місцеві правоохоронці. До речі, меценат з Миколаєва Єгор Шишкін придбав та безоплатно передав на баланс 10-ї морської авіаційної бригади легкий транспортний літак Ан-2. Базою авіаційно-технічного забезпечення повітряних сил Збройних сил України оголошено тендер на закупівлю 65 захисних шоломів. Мова йде про модель ЗШ-7АП або її аналоги. Очікувана вартість закупки 15,6 мільйонів гривень. ЗШ-7 – це ще радянська розробка 80-х років. Проте і зараз використовується багатьма країнами, в тому числі і Україною. Також армійська авіація сухопутних військ використовує польські захисні авіаційні шоломи THL-5NV з окулярами нічного бачення PNL-3. На Закарпатті Служба безпеки України попередила незаконне ввезення запчастин до гелікоптерів Мі-24. На пропускному пункті Тиса в технологічних порожнечах автомобіля місцевого мешканця правоохоронці виявили 6 алюмінієвих закрилок та контрольну перевірочну апаратуру. Операція проведена спільно з Державною прикордонною службою під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. До складу українських ВМС Збройних сил України зараховано пошуково-рятувальне судно «Олександр Охрименко». У серпні цього року його було передано Міністерством інфраструктури України. Повна водотонажність корабля – 2258 тонн. Довжина – 61 метр, а ширина – 14. Оснащений двома дизелями «Водсіла» по 1300 кВт та трьома дизель-генераторами «Вольво Пінта» по 190 кВт. При економному ході в 6 вузлів може пройти 5800 миль та автономно виконувати завдання в морі 30 діб. Завод «Богдан Моторс» достроково виконав державне оборонне замовлення і до Збройних сил відправлено чергову партію вантажівок «Богдан 6372». Нагадаємо, перші поставки на базі білоруських машинокомплектів «Богдан 6317» розпочалися у 2016 році, і модифікація почала надходити у війська минулого року. Також стало відомо, що на Яворівському та Широколанівському полігонах пройшли відомчі випробування два зразка – автокран КТА-25 та екскаватор ЕОВ-4421МУ на шасі КРАС-63221. Міністерство оборони України та Федеральне міністерство оборони Німеччини уклали угоду про надання нам гранту у 1,5 мільйона євро для придбання медичного обладнання. Мова про інтервенційну ангіографічну систему «Alfinex Core Plus», флюороскопічну рентгенівську систему, цифрову та рентгенівську діагностичну системи. Обладнання буде встановлено у Національному військово-медичному клінічному центрі до кінця цього року.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що визначає підстави та умови притягнення до відповідальності військових та поліцейських, що винні в нанесенні шкоди військовому та іншому майну під час служби. Закон розповсюджується і на військовозобов'язаних та резервістів під час зборів. Матеріальна відповідальність не перевищуватиме 15 прожиткових мінімумів, тобто 28 815 гривень, але не звільнятиме від дисциплінарної. Закон набув чинності 30 жовтня. Аби вирішувати свої питання на державному та міжнародному рівні, приватні компанії ВПК у 2016 році створили Лігу оборонних підприємств. Про це об'єднання я запросив поспілкуватись голову правління Олега Висоцького. Олег Миколайович, розкажіть, що таке Ліга оборонних підприємств і скільки зараз входить до неї учасників? Три роки назад, в час виставки «Зброя та безпека», кілька підприємств, частних підприємств, которые на то время уже начали выпускать продукцию военного назначения, решили объединиться в ассоциацию. Олег Висоцький, голова правління громадської спілки «Ліга оборонних підприємств», член Комітету з питань оборонно-промислового комплексу при Торговельно-промисловій палаті України, засновник та генеральний директор ПАТ «Науково-виробниче об'єднання «Практика», кандидат фізико-математичних наук, освіта, Київський державний університет імені Тараса Шевченка, фізичний факультет, сімейний стан, одружений, має доньку, хобі, гольф, бджільництво, машина, Range Rover, мобільний, iPhone X. У нас було порядка 10 предприятий на той момент. Сьогодні ми вже крупна організація, порядка 60 частних предприятий входять в лігу, як небольші по 20-25 чоловік, так і крупні, в яких працюють сотні людей. Які умови участі в лізі? Чи є якісь внески, чи якісь обов'язки? Всі умови пишуть у нас на сайті. У нас є підприємства, які нічого не платять за членство перше время. А потім, звісно, ми будемо пропонувати, пожалуйста, определяйтесь, ви з нами чи ні. Тому що Ліга – це не один вот Висоцький, це штат в підприємстві, це дирекція, сотрудники, це офіс, необхідні розходи. Прямо зараз у нас в Лігі дві делегації, одна із Кувейта, одна із Ірака. Понятно, що це все требує якихось взносів. В основному Ліга существує за счет взносів і фінансової підтримки учредителей. Мы платим достаточно приличные деньги, потому что я понимал, и руководители предприятий, которые учредили Лигу, что на членских взносах вряд ли получится что-то мощное. Поэтому нужна была финансовая поддержка, она осуществляется вот членами правления Лиги. Инвестиции плануются в Лигу? Что имеете в виду под инвестиции? Ну, иноземные... Мы не прибыльная организация, мы общественная организация. То есть мы не занимаемся бизнесом как таковым. Мы помогаем предприятиям работать в военной сфере, мы помогаем государственным органам, сегодня я считаю, что это именно так, мы помогаем разобраться, что же происходит. А учитывая то, что сегодня, ну я не первый, кто об этом скажу, об этом уже, наверное, полгода говорят на всех каналах, что частный сектор выполняет более чем 60% оборонного заказа, то понятно, что наша роль сегодня значительная. И коль мы объединили крупные предприятия, вот тут тот же вот Motor City, он тоже входит в Лигу оборонных предприятий. Поэтому понятно, что с нами сегодня считаются, мы оказываем помощь государству, я думаю. Скільки приватных оборонных предприятий еще могут в ближайшие роки войти до Лиги? Очень интересный вопрос, важный именно вовремя. 10 октября руководители трех ассоциаций задекларировали, что мы объединяем свои усилия. Лига, ну, скажем так, была более активна в работе с госструктурами. Представители Лиги входят и в рабочие группы в Минэкономике, активно работаем с Минобороной. Наши представители, указом президента, введены в комиссию по ВПК при РНБО. Общаемся со структурами НАТО, наши люди ездили в ГУСД, пытаемся, во всяком случае, возглавить этот процесс объединения. Вчера в офисе Лиги были представители этих двух ассоциаций, и еще одна западноукраинская ассоциация тоже изъявила желание. Но я думаю, что это порядка 120 предприятий гарантированно, те, которые или выполняют заказы по ДОЗу, гособоронзаказу, или подрядчики у этих предприятий. То есть формируется такая суттєва противага Укроборонпрому, и, возможно, вы даже зменшите их частку в Держоборонзамовленні до 30%, припустимо? Никакого, как вы кажете, противаги, об этом даже речи нет. Первый меморандум, который мы подписали, это был еще там, в 2017 году, был с Оборонпромом, о том, что мы вместе работаем для укрепления нашей страны. Конкуренция чисто как в бизнесе может быть. Проблемы громадные. Им подчас даже чуть-чуть сложнее, я имею в виду директорам,
чем директорам частных предприятий. У нас почти по всем совпадают позиции. Новый руководитель промо мне 15 назад был на встрече вот у нас на заводе «Практика». Я с ним встречался как руководитель лиги. Есть и совместные работы на выставке. Мы показали новую разработку. Она была очень активно обсуждалась в прессе. «Атаман-3», вооружение «Оборонпромовская», навигация «Оборонпромовская». То есть там 4 или 5 предприятий «Оборонпрома» участвовало в создании абсолютно нового продукта на Украине. Вот, честно говоря, ради этого Лига во многом и собиралась. Создание совместных продуктов. Понятно, что мы многое можем, члены Лиги, сделать сами, но кое-что не можем. Поэтому мы привлекаем такие заводы, как «Арсенал», Харьковский танковый завод, для того, чтобы сделать совместную продукцию. Ви можете озвучити основні проблеми, які зараз існують у військово-промисловому комплексі України? Страна воює. У нас сотні підприємств, як державних, так і частних, виконують воєнні закази, працюють в цьому напрямку. Нет ні одного міністерства, нет ні одного органу центральної судової влади, не було, в всякому случае, ні одного віце-прем'єра, який би за це відповідав. А это люди и в космическом агентстве, и в Академии наук, казенные предприятия, разбросанные по всей стране. Кажется, сам по себе. Вакуум власти. Поэтому мы объединились. Второе. Основной заказчик Минобороны живет по нормативам, еще, я так понимаю, чуть ли не советским. Они это понимают прекрасно. Мы находимся в плотном контакте с офицерами, но они ничего не могут сделать. Он не может приступить тот норматив, который нарушить, который у него есть. Иначе тут же у него будут проблемы. Сейчас мы совместно пытаемся это изменить. Активно обсуждается новая версия закона о гособоронзаказе. Третья, крайне важная проблема – низкорентабельность работы. Когда началась война, то мы как волонтеры помогали. У многих предприятий была хорошая подпорка – это бизнес гражданский. За счет этого мы вкладывали деньги, развивали, делали новую продукцию. Но сегодня ситуация во многом ухудшилась, потому что, например, та же практика. Мы практически полностью переориентировались на военные рельсы, и доля гражданских заказов, раньше она была условно 90%, сейчас она существенно меньше. А то, что мы зарабатываем на заказах с Минобороны, настолько мизерные деньги, что ни о каком развитии уже речь не идет. И мы по этому поводу вместе с «Оборонпромом» долго-долго боролись, мы добились, что Кабмин принял решение о маленьком увеличении доли нашей рентабельности, чтобы мы могли просто выживать. Рентабельность по контрактам от 7 до 8%. Угу. С этого нужно платить еще налоги, с этого нужно еще заплатить деньги, которые Минобороны записывают в расходы, потому что у них как бы свое видение, у них как бы своя бухгалтерия. Должна была рентабельность быть в пределах 12%, но, к сожалению, на то время министр Полторак, принятое уже решение Кабмина, оно у него есть номер, приостановили его действие, это уже полтора года как приостановили. Тобто це основні три проблеми. Чи можете ще щось назвати, що важливо? Время змінилось, все дуже динамічно, а закони ще ті старі. Слава Богу, сьогоднішнє нове руководство комітету активно взялось за цю роботу. Ми отлично с ними коммуницируем, потому что с прошлым комитетом Лига практически не контактировала. С новым комитетом мы контактируем. Я надеюсь, что по законодательную базу они сейчас приведут в порядок. Что можете сказать про співпрацю зі Збройними силами в минулі роки, зараз и планы на майбутнє? Міністерство оборони, по моим оценкам, порядка 90% всех объемов забирает на себя. Мы рассчитываем, что взаимодействие будет только увеличиваться, потому что частные предприятия за некоторыми только исключениями выполняют все вовремя, дебиторка не возникает, частники относятся очень трепетно к работе Минобороны. Там очень жесткие санкции. Кстати, одна из проблем договора, которые мы заключаем, они абсолютно неравноправные. Мы находимся в очень жестких условиях, заказчик может себе позволить значительно больше себе свободы. Это тоже нужно менять. Какая работа вами сейчас проводится щодо просування на экспорт продукции членів Ліги оборонних підприємств? Бюджет Міноборони і об'єм денег на закупку вооружений сміхотворно мало. 16 мільярдів – це взагалі ні о чому. Поэтому предприятия, что госсектора, а тем более частники, которые подросли, окрепли и научились, и умеют делать, провели испытания, поставили на вооружение уже не десятки, уже сотни изделий, конечно, они хотят работать на экспорт. Сегодня наша продукция украинская достаточно известна в мире, и, как мы говорим нашим потенциальным заказчикам,
отличие украинской продукции от условно-немецкой продукции. Качество соизмеримое. Но если они испытываются в лабораториях, то мы во время войны, мы в боях. Поэтому это наше как бы большое преимущество. В каких выставках зброярских в свете вы брали участь, великих, и какие планы? Был бы орган центральной власти, который бы этим занимался, наверное, к нему можно было бы обратиться. Возьмем, для примера, Турцию. Они увеличили свой ВПК очень здорово. Они экспортируют по всей планете. На любой выставке турецкий стенд самый крупный, но они оплачивают частным фирмам и государственным, помогают, финансируют участие в выставках. Для нас это даже никто не заикается об этом. Участие в выставках безумно дорогое. Да, мы как отдельное предприятие и несколько раз как лига мы были в Перу, в Турции, в Таиланде. Сейчас планируем, в Египет ездило много наших предприятий. Государство должно об этом тоже подумать. Выделять это не такие большие деньги для страны. Вообще, ну, никакие. Они должны помогать. 5 предприятий лиги имеют уже право самостоятельно экспортировать. Это длительный процесс. Вот, например, практика проходила его 1.5 года. Несколько еще оформляются. Поэтому мы смотрим с надеждой, что мы будем продавать. Чим для вас є виставка «Зброя та безпека», яка проходить в Києві щороку? Наскільки вона ефективна для вас? І які висновки можна зробити з цієї виставки? Ну, це там та площадка, на которой ми можемо показати себе нашим потенциальным заказчикам. Потому что вот это все разговоры о коррупции, они, по-моему, зашли в куда-то уже в тупик. Офицер боится приехать на предприятие, чтобы ему сказали, ты же коррупционер. Министр заявил, я не буду видеться с предпринимателем один на один. Я ему говорю, давайте, вот я ж не как практик общаюсь, я общаюсь, говорю, эти лиги, давайте вот увидимся. Да, конечно, пока мы не увиделись. Выставка крайне нужна. В этом году лига выставлялась, по-моему, порядка 30 предприятий. Наша общая площадь была существенно, по-моему, больше, чем у оборонпрома. В следующем году мы, конечно, будем еще больше увеличивать наше присутствие. Приблизно цифры от практики, это сколько коштовало? Под 1 000 000 гривен. Под 1 000 000 это не 900 с чем-то, но где-то вот от 800 до 900 тысяч, потому что я знаю, сколько мы заплатили за аренду самой площади, плюс транспорт, чтобы привезти, ну и дополнительные расходы. Вы нещодавно были на важливой встрече, межведомчая рабочая группа. Что можете сказать, про что там йшлося? Крайне важная встреча. Были представители всех силовых структур, администрация президента. Проводила ее новый замминистр экономики, который будет заниматься ВПК. Оборонный огляд. То есть о чем идет речь? Посмотрите вообще, что у нас есть. Одно дело, генштаб говорит, я хочу вот это, а вопрос, а есть ли это в стране? Или генштаб может быть, допустим, хотеть это, а даже не знать, что это производится. За счет того, что что-то закрыто, где-то секретность. Подчас мы не знаем, что у нас вот рядом на Украине есть. Поэтому это очень классная штука, молодцы, что они это сделали. Решили провести достаточно быстро, по-моему, на февраль, может быть, начало марта, подвести итоги, то есть посмотреть, что же есть. Пригласили туда Лигу оборонных предприятий, ну, нас, и Укроборонпром. Понятно, что вот на этих двух столпах и будет строиться анализ всего. Мы под это подтягиваем. Вчера я из рук в руки отдал руководителям 3 вот наших дружественных ассоциаций эти документы. Говорю, ребята, подтягивайтесь, потому что не все предприятия ВПК в Лиге пока. Я думаю, что рано или поздно все они выйдут в Лигу. Нам нужен один мощный кулак, одна мощная структура. И надеюсь, та знаменитая поговорка, что где 2 украинца, там 3 гетьмана, она в этой ситуации не сработает, чтобы у нас не получилось, что, знаешь, каждый на своем горбике маленьком и рассказывает, какой он сильный. Нет, мы должны быть одной мощной, сильной организацией. До речі, що ви думаєте про закупівлю українськими збройними силами іноземних зразків? Наприклад, Aselsan зайшов в Україну, ще там турецькі компанії. Чи це плюс? Повне безобразие. Категорически против. Я не хотел бы говорить про Aselsan, это чуть тема от меня далека, но я хочу сказать про то, что ближе мне, это бронетехника, наша армия заключила контракт на 5 машин, получила 2, 3 что-то задержали, Аттила называется. Если посмотреть фотографии, это клон нашего дозора, это безобразие. Знаете, 10 дозоров есть в армии, да, Аттила модифицирована, она может быть чем-то лучше. Государство, что ж вы творите? Это мой конкурент, кстати, Дозор. Я безумно возмущен. Я об этом говорил и Букину, и сейчас команде Айверса. Ребята, давайте вместе дотянем Дозор до ума. То есть ну практика имея, готова, так? Конечно, имея практика лига. Потому что там в наших машинах практики большая доля членов лиги. Давайте приведем в порядок эту машину. Ну как, имея свой Дозор, покупать у поляков машину? Пусть еще разберутся вообще, как попали документы в ту Польшу.
Знаете, я-то знаю, но это все сплетни. Но если разобраться, я думаю, там, в общем, кто-то здорово пострадает. Откуда документы на украинскую разработку классного БТРа «Дозор» оказались в Польше, и к нам он приезжает уже под именем «Ацилла»? Это абсолютное безобразие. Государство должно вкладывать, помогать украинскому бизнесу и только. А не так думать, ага, давайте мы там купим джавелины, давайте мы купим хаммеры. Зачем? Все есть на Украине. Ну, не такое. Ну, может, оно чуть хуже. Но вы дайте нам работу, дайте нам людям заработать деньги. Это ж семьи наши. Дякую, що завітали на інтерв'ю. Бажаю успіхів Лізі. Будемо зустрічатись з представниками підприємства, членів Ліги. Думаю, це буде цікава співпраця. Спасибо вам за інтерв'ю. Командування Національної гвардії США замовило у голівудських спеціалістів 60 радянських БТРів і танків Т-72, створених з військових автомобілів «Хамві». Комплект модифікації вагою в тонну 700 може імітувати стрільбу з гармати і кулемета, а також створювати димову завісу. Решту зброярських новин світу дивіться далі. Сервіси Google відтепер можуть ідентифікувати зброю. Достатньо ввести в пошук правильний серійний номер. Якщо в мережі є фото з серійним номером зразка, Google його віднайде. При цьому використовується технологія оптичного розпізнавання символів OCR. Це те, що застосовується при пошуку автомобілів за номерним знаком. Google архівує інформацію за допомогою Facebook, щоб її легко було знайти. Проте це не означає, що за серійним номером можна отримати особисті дані власника. Компанія Boston Dynamics випустила відеоролик-пародію. Герой відео – продукт компанії – двоногий антропоморфний робот Atlas. Він продемонстрував неабияку влучність у стрільбі. При цьому люди намагаються йому усіляко зашкодити. Провокують на постріл у свій бік. Відверто знущаються. Робот все терпить та досконало виконує усі завдання. Проте, коли люди наказують йому підстрелити робота-собаку, Atlas дає збій. Він відмовляється виконувати наказ, хапає чотирилапого і тікає від людей. Чорногорія та США підписали 36-мільйонний контракт на закупівлю легких тактичних машин «Ошкош» «Дефенс 4х4». Перші 20 позашляховиків надійдуть уже наступного року. Загалом Чорногорія планує купити 55 машин у базовій комплектації, 8 у протитанковій та 4 у медичній та командирській версії. До речі, армія Узбекистану отримала російські бронеавтомобілі К-53-949 «Тайфун К-4х4». На 15-тонні машини встановлено захист зі сталевої та керамічної броні. Її максимальна швидкість до 105 км за годину. Німецька компанія Krauss Maffei Wegmann передала Бундесверу модернізований танк «Леопард 2А7В». Це перша машина, що удосконалена за контрактом від 2017 року на суму 760 мільйонів євро. Оновлений панцерник має систему клімат-контролю, допоміжний дизель-генератор, удосконалені приціли з тепловізорами, систему управління та програмування. А Фінляндія отримала останню партію із сотні замовлених танків «Леопард 2А6НЛ» вартістю майже 200 мільйонів євро. Вони були зняті з озброєння армії Нідерландів та перебували на зберіганні. Саудівська Аравія закупила в Польщі систему для виявлення безпілотників Control Sky. Її буде розміщено на об'єктах компанії Saudi Telecom. Система від Advention Protection Systems обладнана мультисенсором, який працює в широкому діапазоні довжини хвиль. Раніше Control Sky закупила Норвегія для захисту аеропортів. До речі, президент Сербії Олександр Вучич офіційно підтвердив купівлю у Росії одного зенітного ракетного гарматного комплексу «Панцер-С» для знищення повітряних цілей. Французьке суднобудівне об'єднання «Неваль Груп» розпочало будівництво головного фрегату типу FDI. Судно водотонажністю 4,5 тисячі тонн та довжиною 122 метри матиме швидкість 27 вузлів і екіпаж 125 осіб. Тим часом на американській верфі Newport Shipbuilding готовий до спуску на воду авіаносець Джон Кеннеді, а есмінець Джон Маккейн повернувся в море після завершення ремонту. Нагадаємо, влітку 2017 року судно зіштовхнулося з торговим кораблем. Німеччина отримала перший морський багатоцільовий гелікоптер NH90SC Line від Airbus Helicopters із контракту, який підписали у 2015 році. Загалом до військово-морського флоту Німеччини має надійти 18 таких машин. Морський лев бере на борт до 20 осіб або 2,5 тонни вантажу. Розганяється до 290 км за годину. Максимальна дальність польоту понад 1200 км. Sea Line має замінити на службі застрілілі Sea King. Тим часом Литва закуповує 6 гелікоптерів Black Hawk за 300 мільйонів доларів.
ВПС США остаточно визначилися із замовленням на закупівлю легких гвинтових штурмовиків. Це будуть Textron Evasion AT-6 та Sierra Nevada, відомий також як Embraer A-29 Super Tucano. Закупівля здійснюється за програмою Light Attack і спрямована на підтримку союзницьких сил. Обидва літака спочатку розроблялися і використовувалися лише як навчальні. Зараз вони отримали електронне обладнання та широкий арсенал озброєння, можуть вести розвідку, авіанаведення та підтримку підрозділів. Тим часом китайські ЗМІ констатують, що через масове виробництво американського винищувача п'ятого покоління F-35 їх J-20 виявляється дорожчим. Військово-повітряні сили США прийняли на озброєння розвідувальний безпілотник RQ-180. Апарат виробництва Northrop Grumman побудовано за технологією стелс. Відомо, що його довжина до 10 метрів, розмах крил близько 40. Він може перебувати в повітрі добу на висоті до 18 кілометрів. До речі, ця компанія модернізувала стелс-бомбардувальник B-2 Spirit. Літак отримав нову систему РЕП, антени та електроніку. Це дозволить працювати в зонах, що контролюються ППО противника. Північна Корея відновила ракетні випробування на тлі глухого кута в перемовинах зі США. В Японське море було запущено дві ракети. Вони впали за межами ексклюзивної економічної зони Японії, тобто далі, ніж за 370 кілометрів від її берегів. Точний тип ракет не встановлено. Проте влада Японії заявляє, що це без сумніву були балістичні ракети. В свою чергу Рада нацбезпеки Південної Кореї провела екстрене засідання, на якому назвала їх «снарядами малого радіусу дії». Наступного разу поговоримо про дизайн військової техніки, а на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та YouTube військового телебачення України. На все добре!